Проплачені мітинги чи непорозуміння громади? На чиїй стороні правда? Жителі Горенки, що на Київщині, скаржаться на сміттєзвалище, яке заважає жити. В той же час представники полігону стверджують, що готові до вирішення проблеми переговорами. Чи дійшли спільного консенсусу, дізнавалась Наталія Мосійчук. Жителі села Горенка, що на Київщині, скаржаться на масштабне сміттєзвалище, яке існує ще з 2005 року. Місцева активістка Лариса Ріщинська запевняє, від сміттєзвалища страждає все село. З цим сміттєзвалищем знаходиться гуртожиток і знаходиться дитячий садочок. Тобто всі ці запахи і весь цей негатив від їхньої господарської діяльності, він на обличчя. За допомогою у боротьбі з проблемою місцеві жителі вирішили звернутися до національного корпусу. Представниця нацкорпусу Дарина Галузинська запевняє, що з проблемою сміттєзвалищ борються не вперше. Було дуже багато звернень від громади і найближчого місцевого пункту населення, зверталися саме до нас, тому ми вирішили прийняти участь. У нас є тут свій осередок. За словами активістів, на початку цього року Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України проводили перевірку сміттєзвалища. Були складені акти на власників полігону, згідно з якими до 29 травня треба було усунути всі порушення або закривати полігон. В свою чергу, представники фірми, якій належить сміттєзвалище, запевняють, всі претензії до них не мають обґрунтування і впевнені, що це акція спланована. Стосовно перевірки теж запевняють, що вказані порушення в акті не відповідають дійсності. Деякими активістами там на камери, там при розмові озвучували, що в нас тут знаходиться полігон твердих побутових відходів, до нас там звозиться все, що можливо і неможливо, там чуть ли там не радіаційні відходи, ну все підряд. Проте дане не відповідає дійсності, оскільки в нас, по-перше, ми в оренді перебуває земельна ділянка, яку ми рекультивуємо за допомогою будівельних відходів. Ознайомившись з даними документами, з'ясувалося, що нам там було виписано там десь близько 15 порушень. Проте, знову ж таки, ознайомившись з даними порушеннями, більшість із них взагалі не відповідають дійсності. Чоловік вважає, що акції протесту – це не думка громадян, а волевиявлення зацікавлених осіб. Також представник компанії запевняє, що жодного разу ніхто з місцевих жителів не звертався в компанію з претензіями. Взагалі, вважаємо, що це є якась зацікавленість певних осіб для того, щоб наше підприємство взагалі припинило роботу і перестало сплачувати податки до бюджету. Люди, які дійсно вважають, що ми заважаємо їхньому життю, тобто ми завжди їх почуємо, ми їх чекаємо, вони завжди можуть прийти в наш офіс, який розміщений в селі Горенка, і ми завжди зможемо знайти якийсь діалог. Тому в цьому немає взагалі ніяких проблем. І поки конфліктуючі сторони не обговорюють, як вирішити проблему і чи є проблема взагалі, всі питання щодо сміттєзвалища і законності мітингів залишаються відкритими. Наталія Мосійчук, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».